Thank you.
Ну подожди. Та ні, там вже лібери. Почекай тоді ще сам. Ще ми прийдемо з такого. А піздець, це всі кривати. Що? Ти вже настроївся тут? Та бий, не нас, не нас, не нас. Давайте все. Хуєм. Боже, не в тебе виходить. Да, да, давай. Да, хорошо, сейчас выйдет.